Знаменита історія Джорджа Орвелла. Ферма тварин. У наш світ, який, можливо, і не кращий зі світів, знову прийшла весна. Але магічної весни не досить, щоб приховати бідність хутору Дідівщина. Колись процвітаюча і багата ферма та її власник, пан Джонс, зазнали занепаду. Все сталося через проблеми, які спричинив сам господар, пан Джонс. Він почав пиячити. І на свою біду він знайшов погане товариство. Наша історія почалась увечері. Пізніше, ніж зазвичай, пан Джонс повернувся додому з пиятики оглянути своє господарство. Прокляті старі кури! Непотрібні тварини. Повідривав би вам голови. Цієї ночі всі тварини змовилися. Щойно пан Джонс ляже спати, вони зберуться у головному хліві на таємні збори, скликані старим Марком, премійованим кнуром, який через свої літа вважався наймудрішим серед тварин. Інші свині першими рушили на збори, бо були недурними і прагнули стати лідерами. За ними йшов боксер, найбільший і найсильніший із коней, його вірний друг Бенджамін, осел. Всі інші тварини, великі і малі, збиралися із хвилюванням, бо такі збори ніколи раніше не проводилися.
Старий Марко непокоївся. І сьогодні він сказав, що є речі, про які хоче розповісти своїм друзям-тваринам, і поки не пізно. Знадобилося багато часу, поки всі зайняли свої місця. Свині зайняли найкращі місця, якраз перед помостом. Серед перших був Білан, сповнений рішучості, а також і не менш рішучий, та ще менш вічливий Наполеон. Ой, що це було? Ні, то не пан Джонс. І нарешті всі всілися послухати старого Марка. Дорогі друзі, я прожив довге життя. У мене було багато часу подумати, коли я лежав сам у своєму стілі. Недовго мені залишилося бути з вами. І я маю щось вам сказати перед смертю. Мало хто з нас знає благословенне мирне життя старих часів. Ти, боксере, коли віддаси до решти свою останню силу, що тоді? Що б ми не виробляли, у нас забирають, крадуть і продають. Наші діти народжуються, щоб жити у холоді і голоді. Подивіться на них, поки можете. Ви, годовані свині, знаєте, яке майбутнє чекає на вас. Чи заслуговуємо ми на таку долю? Чи ця ферма настільки бідна, щоб прогодувати нас усіх? Ні, товариші. Та навіть якби ферма була багатою, ми б ніколи не отримали свою заслужену частку від пана Джонса. Але якщо поварити тирана, ми усі станемо багатими і вільними. Товариші, бунтуйте! Але пам'ятайте, коли позбавитеся Джонса, не переймайте його вад. Ми, тварини, брати, великі чи маленькі, розумні чи простенькі, в хутрі чи в пір'ї, зараз і навіки рівні усі звірі.
Наступного ранку, скоріш можливо, ніж передбачав старий Марко, тварини визнали, що їх ситуація цілком нестерпна. Отож вони, не встигнувши цього усвідомити, вже почали боротьбу і перемогли. Було їм і що оплакувати, а ті, хто загинули, залишили дітей, про яких треба було піклуватися. Але хутір дідівщина став їхнім, і вони не гаяли часу, руйнуючи все, що нагадувало їм про ненависного пана Джонса.
Коли справа дійшла до будинку пана Джонса, тварини завагались. Наполеон вказував шлях, а керував Білан, коли вони входили до будинку свого колишнього тирана. Всі тварини погодилися, що будинок Джонса – місце не для них. Усі, крім Наполеона. Тим часом Білан керував іншими тваринами, створюючи нове товариство, яке вони назвали «Ферма тварин». Так, що усі бачили і погоджувалися. Закони ферми тварин було написано на видному місці, щоб їх завжди дотримувалися і пам'ятали. Жодна тварина не може спати у ліжку. Жодна тварина не може пити алкоголь. 4 ноги добре, 2 ноги погано. Крила вважаються за ноги. 4 ноги добре, 2 погано. 4 ноги добре, 2 погано. Жодна тварина не може вбивати іншої тварини. Усі тварини є рівними.
Піклуватися про ферму самим тваринам було складно, але свині могли знайти вихід із будь-яких труднощів. Боксер викликав загальний захват. За часів Джонса він працював багато, але зараз він працював за трьох. Під керівництвом Білана решта тварин теж працювали, і робота на фермі виконувалася наче в касті. Успіх власної праці захоплював усіх, а особливо Наполеона та його вічного супутника, жирного Квікуна. Того літа тварини без жодної допомоги чи втручання добряче попрацювали на фермі. Поля вродили щедро і були дбайливо прибрані відданими справі тваринами. Коли врожай був складений, тварини мали час подумати про майбутнє, і на зустрічі у великому хліві було затверджено багато рішень. Саме свині весь час приймали резолюції.
Товариші, план наших перших 5 місяців блискуче виконано. І прийшов час поширити славну новину, щоб наші пригноблені товариші на інших фермах розбили свої окови і приєдналися до революції тварин. Летіть, розкажіть, що на світі є ферма тварин. На деяких тварин, задоволених тим, що мали, багатьки про мир і багатство не справили враження. Інші, щасливі у своєму звичному середовищі, почали хвилюватися через можливі зміни. Та все ж тварини, пам'ятаючи важкі часи, слухали із цікавістю. У деяких місцях бунтівна поведінка тупих тварин викликала обурення і багато розмов. Але нічого зроблено не було, бо п'яний пан Джонс і його друзяки не знали, що робити. Білан вирішив, що освіта – наступна необхідність для тварин. Звичайно, деякі тварини були розумнішими за інших. Чотири ноги добре, 2 ноги погано. Білан узявся сам вирішити проблему влади на фермі. Як і Наполеон. У січні погода була нестерпною. Через невміле управління на фермі стало бракувати харчу. Але Білан продовжував міркувати про майбутнє. І у таких думках він був не сам.
Товариші, я приготував новий план для ферми тварин. Ось він. Все, що потрібно, це ваші голоси. По-перше, нам треба більше працювати і менше їсти. Але мій план принесе нам електрику. Це означатиме теплі стіла взимку. Світло у кожне стіло, свинарник і курник. Розкіш для всіх. Товариші, за рік ферма тварин стане найкращою у світі. Мрії, мрії. Голос за мій план – це голос за прекрасне життя. Це брехня. Обіцяю вам 4-денний робочий тиждень. Може 3-денний робочий тиждень. Нісенітниця. 1 день на тиждень. Коли Наполеон позбувся Білана, він упевнено узявся керувати фермою тварин. А жирний кабан Квікун став його слухняним послідовником і помічником. Товариші, Білан – зрадник. Що він насправді планував? Повернути Джонса? А тепер давайте позбавимося цих зборів, від яких немає жодної користі. Відсьогодні я захищатиму ваші інтереси і прийматиму за вас всі рішення. Дозвольте показати вам мій план ферми тварин. 4 ноги добре, 2 ноги погано. Врешті-решт почали будувати вітряк. Ніхто не міг обійтися без боксера, чия сила була більшою, ніж у усіх інших тварин разом узятих.
Під наглядом свиней усі тварини працювали довгі зміни, що тривали зранку до ночі. Пайок для робітників скоротили, але свині через свою розумову працю були добре забезпечені. Але найбільше натхнення йшло від боксера, який зі своїм другом Бенджаміном працював день і ніч за будь-якої погоди. Одного вечора, після тривалої роботи, боксер і Бенджамін зробили дивне відкриття. Чутки про те, що відбувалося уночі в будинку Джонса, швидко поширилися округою. Деякі тварини думали, що вони пам'ятають закон, але очевидно вони помилялися. Жодна тварина не може спати у ліжку. Вже готувалися нові закони ферми тварин. І невдячні тварюки серед вас. Веселіше. Вони не протримаються. Наступна зима поставить їх на коліна. Де ж вони купуватимуть все необхідне? В товаристві пана Джонса проблема дефіциту на фермі тварин була популярною. І підступний торговець Вімпер мав у цій справі певний зиск.
Товариші, наш мудрий і дорогий лідер вирішив торгувати із зовнішнім світом. Звичайно, не для вигоди, що не гідно наших благородних принципів. Ви, кури, маєте честь зробити перший внесок. Усі ваші яйця. Я знаю, наскільки ви пишаєтесь цією честю. Курям здалося, ніби вони пам'ятають, що казав старий Марко, що у них ніколи не заберуть їхні яйця. Невинні потерпали від почуття вини, і куряче повстання тривало недовго. Товариші, я зробив страшне відкриття. Серед нас є зрадники. Так, товариші. Спілці із Джонсом і Біланом щоб зруйнувати ферму тварин. Хто ще винен? Встаньте і зізнайтеся.
Жодна тварина не повинна вбивати іншу тварину без причини. Революція скінчилася. Нам ця пісня не потрібна. Вона навіть заборонена. Страхом смерті. Торгівля між фермою тварин і зовнішнім світом тепер стала досить активною. Як очікувалося, прибутки Вімпера надихали інших торгувати, чи щонайменше пробуджували заздрість. Схоже, що ферма тварин приносить Вімперу гроші. Чи чув хто-небудь про ферму, якою керують тварини? Ви бачили їхній вітряк? Ходімо, виженемо їх. Так, виженемо їх. Самого власника не запросили приєднатися. Його сусіди дали йому знати, що все скінчено. Товариші, ворог мобілізував усі свої сили проти нас. Ми повинні врятувати ферму тварин будь-якою ціною. Зараз час боротися, помирати за ферму тварин.
Перемога! От і розпочалися важкі дні відбудови. І як і раніше, Боксер і Бенджамін працювали тяжче за всіх. Зараз, коли керівництво свиней було не потрібне, вони мали час для менш трудових занять. І після того, як усі тварини скінчили роботу, Боксер і Бенджамін все працювали і працювали, з усіх сил, рік за роком. Виросло нове покоління свиней, обдароване так званими перевагами і привабливістю, і відданістю їх керуючому генію. Та все ж вітряк не добудували, а поранена нога Боксера не гоїлася, а навпаки. Виглядало так, ніби Боксер мертвий, але це не так. Не зовсім. Боксер поранений, він ніколи не працюватиме. Що ми зробимо? Поки Наполеон і Квікун думали, що робити з Боксером, Бенджамін передбачав, що той заслужив на відпочинок.
Наступного дня робота над вітряком тривала, як звичайно, але тепер без боксера. А вранці приїхала ніби швидка допомога. Тільки Бенджамін запідозрив, що це не швидка допомога. Інші тварини нарешті розпізнали труповозку із фабрики клею пана Вімпера. Я був із ним до кінця. Його останні слова були: «Вперед, товариші! Хай живе Наполеон!» А щодо злої чутки про те, що боксера продали на м'ясо, то наш дорогий лідер ніколи б такого не зробив. Хай живе Наполеон! Хай живе Наполеон! Тої ночі свині пили за упокій боксера, віскі, яке вони придбали ціною його життя. Проходили роки, змінювались пори року, швидко минали короткі життя тварин. Збудований вітряк стояв як пам'ятник долі і самопожертви його будівельників. Але про революцію тварин майже забули. Зовні ферма тварин виглядала багатою. Але тваринам краще не було, за винятком свиней. Їхнього верховного лідера Наполеона. Підприємство свиней тепер мало багато розкошів справжньої цивілізації. І в один прекрасний день свині-делегати з усіх усюд прибули на хутір Дідівщина, щоб відсвяткувати прихід нової ери.
Всі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших. Коли повідомлення про цю подію дійшло до інших, тварини всюди поставились до цього скептично. Злякані й обурені, прибули вони звідусіль на ферму тварин, інстинктивно об'єднуючись проти гнобителів. Вірні послідовники. На фермах, якими володіють і керують свині, порядок і дисципліна. Усі тварини працюють більше і їдять менше, ніж на інших фермах. Цим я заохочую вас змусити ваших тварин працювати ще більше і їсти ще менше. Задля більшої ферми тварин. Задля миру і багатства під керівництвом свиней. Заради того дня, коли свині володітимуть і керуватимуть фермами скрізь. Тваринам вже здавалося, що їхній світ, який, можливо, стане колись щасливим місцем для життя, ставав іще гіршим для звичайних тварин. І прийшов ще один момент, коли вони повинні щось зробити. Кінець. Переклад українською Антисуржик. Озвучив Рудик.